гості! Вас вітає дошкільний навчальний заклад 77 «Сонечко» і я, завідувач Гончарова Оксана Вадимівна. І сьогодні вони нам представляють на показ два заняття. Предметне заняття в молодшій групі «Хусточка-хустиночка» і інтегроване заняття в старшій групі. Тому я всім бажаю гарного перегляду і потім плідної праці. Доброго ранку! Подивіться, до нас скільки прийшло гостей багато. Гадаєте, про що ми сьогодні з вами можемо розмовляти? Кокавий і вербу. Так, діти, в народі кажуть, що верба і калина – це символи України. Зараз поможете діти. Помандруємо? Так. А допоможуть діти нам в цьому наш чарівний екран? Я запрошую вас. Яка з цих рослин? Пущ. Ніка? Калина – це пущ. Так. А яка ж цих рослин? Це дерево. Це дерево. Ставили цей вербовий пучочок